Щось ми дуже швидко з вами крокуємо. От, і я вирішив трошки повернутися назад. І от ще раз повернутися до Aggregate платформи. Значить, дивіться. Ця платформа розроблювалась для інтернету речей, хоча вона може використовуватися і в інших випадках, коли треба створити розподілену систему обробки інформації. І вона багатоплатформена, і налаштування всіх цих пристроїв дозволяє зробити. Значить, її одним із основних інструментів, які дозволяють розгорнути багатовузлову обробку даних. Ну і вона ще включає декілька шарів цих серверів, якими там є центральний сервер, через який управління все здійснюється там за допомогою відповідних утиліт. А є низові сервери. Низові сервери, вони перша функція, вони збирають інформацію, що стосується, значить, от цих там сенсорних мереж. Значить, виконавчих якихось систем іншого. Тобто, сенсора, вона спрямована на те, щоб надати можливість не тільки направляти потоки даних, які стосуються інтернету речей, да? Великі потоки даних, не тільки на сервери нижнього рівня, але й на сервери більш високого рівня. З чим це пов'язано? З тим, що можуть бути якісь сенсори і виконавчі пристрої, які встановлені на об'єктах підвищеної, допустимо, небезпечності, ну, тобто критичної такої інфраструктури. І коли виникає необхідність управляти таким об'єктом, то краще зменшити реактивність всієї цієї цепочки, по якій проходить управляючи цей вплив, чи значить, зменшити цю цепочку для того, щоб відповідний сигнал вчасно і швидко дійшов до серверів верхнього рівня, ну і був опрацьований і сприйнятий менеджерами, які наглядають, контролюють і управляють цими процесами. І тому напряму дає така технологія напряму з'єднувати деякі необхідні, да, оці сенсори і виконавчі пристрої сервер верхнього рівня. Бо кожний шар він потребує якогось часу на опрацювання сигналів, да, які йдуть там потоків даних. І це все визиває затримку в разі їх виконання, що називається. Ну от і Aggregate, значить, платформ, вона є одною із таких платформ. Значить, яка надає можливість створити багатовузлову систему обробки даних, використовуючи сервери і операційні системи різні, різного плану. А управляти ними можна з одного серверу. Дані, які отримуються з пристроїв цих, агрегуються у центральній базі даних. Значить, обробляються і далі передаються, значить, через відкриті API як сервіси для клієнтів. Ну, в разі клієнтів я вам
казав, що ми домовилися, що це буде в 95 і більше процентів випадків. Це програмне забезпечення, а не людина. І тільки там 2-3% до 5% в залежності від де працює ця система, може бути безпосередня людина враховуватися. Ну от ця платформа дозволяє зібрати докупи інформацію з різних пристроїв, цю базу даних для читання і обробки. І є новою концепцією технології mission-to-mission для SCADA-систем, які теж використовують хмарні ресурси. Да? От ми минулого разу там з вами казали про промислові хмари, значить, які використовуються в різних випадках для того, щоб здійснити інтеграцію різноманітних пристроїв і рішення щодо низових якихось систем, для стандартизації компонентів інформаційних систем, інформаційних в першу чергу, і за рахунок там сертифікації, також здійснити сервіс розподілу даних по різним місцям зберігання чи використання розподілу. Ну, от, допустимо, портальні технології, вони, як правило, вимагають доступу одночасного до операційних баз даних, як внутрішніх, так і зовнішніх якихось. Щодо інформації, яка на цей час складається, да, і використовується, а також до архівних якихось там файлів і систем. Допустимо, щоб порівняти курси валют, там, допустимо, якісь біржові дані за попередні періоди там, іншого, і зорієнтуватися відповідно до цих даних на теперішній час. Ну, от, фреймворки забезпечують цифрову безпеку для інформаційних систем, які використовують промислові хмари. І тут легше питання, ніж в доступі до хмар універсального використання, да, через інтернет. Бо промислові хмари вони відносяться до приватних хмар і використовуються, як правило, на одному підприємстві. Ну, може бути, надлишкові ресурси там надаватися в таких системах, як інтернет речей для якихось застосувань зовнішніх, да, які не відносяться до даного підприємства. Ну, це такий закладається певний додатковий ресурс, обчислювальний, в першу чергу, який дозволяє розгорнути ці сенсорні різні пристрої, мережі там, і так далі, які обчислюються там тисячі, у вигляді які конектяться і отримують доступ до ресурсів приватних хмар в інтернеті речей. Ну, от такі. Універсальна мода моделювання взаємодії з кінцевим користувачем для промислової хмари. Ну, у промислової хмари є такий, я вам розповідав вже, ну ще раз нагадаю, момент, на відміну від універсальних, хмари з універсальним доступом. Ви завжди знаєте конфігурацію тих обчислювальних ресурсів, яку ви замовили. І ви можете управляти цією конфігурацією, на відміну від того, що робиться в хмарі колективного доступу, да? Універсального такого доступу. Там, ну, що там робиться з вашими заявками, залишається так здогадуватися. Інженери там і
значить, управляючий якийсь, відповідає, що там робиться відповідно ваших заявок. Вони повинні тільки якість, значить, витримати. Да, якість, рівень якості вписується в договір, коли ви, значить, ресурси замовляєте там і інше. Ну, не більше. Все інше відноситься до компетенції цього персоналу, який обслуговує ці ресурси в універсальній хмарі. Ну, а тут ви можете самі настроювати і підвищувати там ефективність, да, відповідно, значить, того, що вам, в чому у вас є потреба. І таким чином, значить, оптимізувати ці процеси сервісного обслуговування і проєктування якихось додатків для цих систем. Ну от, значить, це дійсно Aggregate платформа, вона дійсно підтримує розподілену архітектуру, необмежена горизонтальна масштабованість і балансування для всіх операцій серверів на різних рівнях. Діло в тому, що Aggregate ця платформа, вона надає можливості, ну, зробити клони якихось там пакетів обчислюваних, да, чи контейнерів, якщо це мікросервісна якась архітектура, от, використовується на різних серверах, і запаралелити обробку, тобто її прискорити. Така архітектура може бути основою для вирішення поточних завдань і забезпечення потреб в майбутньому щодо ресурсів і швидкості обробки. На відміну від кластеру, сервери в розподіленій архітектурі повністю незалежні. Тобто вони мають свою власну базу даних, аккаунти, тут таблицю аккаунтів локальних користувачів. І, значить, всі ці таблиці з дозволами, от, з рівнями дозволів і так далі. Розподілена ця архітектура гнучка і заснована на формуванні тимчасових зв'язків між серверами і частин єдиної моделі даних одних серверів до інших. Тобто може бути реалізовуватися за допомогою такої платформи архітектура розподілених баз даних, іменно баз даних. Да? Ну, от, це цікаво. Окрім того, наче розподілена обробка додатків може організовуватися. Обслуговування інфраструктури і за рахунок хмарних сервісів вимагає, значить, от, розгортання сотень серверів Aggregate, да? Ну і ці сервери об'єднують, можна об'єднати в дві групи: сервери, які зберігають реєстр користувачів і, ну, пристроїв, з яких вони роблять там свої запити, там, і так далі, значить, на сервери нижнього рівня, тобто управляти частково цим процесом, а також агрегує дані для подальшого аналізу інформації, значить, з використанням, можливо, серверів нижнього рівня, але обмежено, бо сервери нижнього рівня, вони не такі потужні, як сервери верхнього рівня. І аналіз інформації там дуже простий, там на рівні інформативний потік. Ну, якась частина потоку даних, чи не інформаційна, що які зміни відбуваються там, допустимо, в результаті відеонагляду за якимось там частиною міста, да, чи району, там, чи якоїсь будівлі, чи ні. Сервери, які здійснюють моніторинг управління, ну, також вони отримують, зберігають і оброблюють дані. Як правило, для IT-середовища будь-яке рішення може включати безліч серверів різних рівнів. Частина може
працювати на IoT-шлюзах. Тобто, як IoT-шлюзи, збираючи дані, обробляючи інформацію частково, да, і ну, фільтруючи оцю, ці потоки даних, які ми називаємо великими потоками даних з цих сенсорних мереж нижнього рівня і виконуючих пристроїв. Да. Ну і таким чином здійснювати високорівневу агрегацію і розподілене обчислення. Оце нижнє обладнання, такі як сенсори і актуатори, може бути пристроєно до серверів безпосередньо через якісь агенти, через шлюзи або за допомогою якихось, я так розумію, адаптерів може бути підключено. Програмних адаптерів. Платформа, значить, має рівні, значить, відповідно. Ну і допустимо, рівень 1, 1, от 5 рівнів можна описати цю платформу. Фізичне обладнання, да, там маршрутизатори, контролери, промислове обладнання там, і так далі, низового рівня. Сервери керування, моніторингу мережі, контролю безпеки, сервери автоматизації там, якихось там процесів. Да, тут будівель, ну, як приклад, показано. Рівень 3 – центри управління серверами, оцих, ну, умовно, будівель. Як правило, один сервер на будівлю вибирається, який збирає інформацію з усіх серверів нижнього рівня. Да. Сервери, вони передають ці сервери будівель ну, в розумному місті на сервери районів, да, для моніторингу в реальному часі і, значить, і інтеграцію. От тут написано описані сервіс деск системи. Ну, це американські системи. Не знаю, вам розповідати, це не розповідати. І в Америці, і в Канаді дуже розвинені пункти сервісного обслуговування ну, людей, які працюють з інтернетом, в першу чергу. І вони надають консультації. Там ці пункти працюють 24 години на добу, там працюють, як правило, студенти. Колись ми років 10-12 назад робили такий огляд, скільки зарплатні отримують от, і в цих центрах. Це самі низькооплачуємі айтішники в Америці виявилися. Вони отримують десь там ну, по $1000 на місяць, а робота дуже така ну, собача. 6 годин, да, ну, там з двома перервами, як правило. Ну, завжди там він сидить в інтернеті чи на телефоні, да, на мобільному, і надає оці консультації, там послуги і так, і інше. І оце сервіс дес-системи. Це четвертий сервіс, який розгорнули свого часу, тобто розгортали перші три в хмарах загального доступу. Це інфраструктура як сервіс, платформ як сервіс і софтвер як сервіс. Да, от софтвер, якщо подивитися на функціональність, яку допускають в цих сервісах для клієнтів, ну, для користувачів, то виявиться, що софтвер as a service, вона нічого не дає ніяких можливостей туди втрутитися, ту роботу, яка виконується там, і чи завдання, які виконуються в хмарі десь. Да? Ну і четвертим сервісом, який вони розгорнули, це от десктоп-сервіси. Це сервіси перенесення частково от цих пунктів сервісного обслуговування клієнтів. На хмару, да, на рівень хмари. Ну, от, щоб ви зрозуміли. У нас такого немає,
Ну і вже не буде, я так думаю. Сервери головного офісу, ну, то есть це верхній рівень. В розумних містах це центр моніторингу і управління, і ЦОДи, центр обробки даних, які от переоброблюють ці потоки даних, складають їх десь там в базах даних і очищають їх, з сирих даних роблять, ну, правильні дані, і це дозволяє використовувати потім ці масиви даних для аналітики, яка чутлива до похибок в даних. Ну і будь-який з вищевказаних серверів може являти собою відмовостійкий кластер. Ну, відповідно до тих завдань, які виконує на цій платформі. Вона підтримує мультисегменти мережі, тобто можуть бути оці низові сенсорні мережі. Вони ж можуть об'єднувати не тільки сенсори, да, а можуть бути мережі, які об'єднують і шлюзи, і по яких працюють маршрутизатори, видають свої дані там, і так далі. Ну, це ж вони працюють вже під різними протоколами, і така мережа вже може служити як мультисегментною мережею. Хоча, значить, таким чином от розподілена система моніторингу складається з наступних компонентів. Центральний сервер, з якого управління здійснюється, сервери нижнього рівня, які виконують опитування пристроїв в різних сегментах такої мережі, і консолідують дані, ці сервери другого рівня, і спеціалізовані сервери, які можуть аналізувати там трафік, значить, і обробку подій роблять на відповідних діапазонах застосування цієї платформи. Да. І ці сервери вторинні і спеціалізовані є постачальниками інформації для основного сервера. Ну і така модель от цих центрів управління. Ну от далі. Да. Ми з вами дивилися таку архітектуру рівні взаємодії об'єктів реального світу всередині цифрового шару, які вже мають там 5 рівнів. Да? Тобто рівень інтелектуальної взаємодії. Далі йде дані і інформація, значить, якогось рівня перетворення, ну, от, консолідації даних, перетворення даних, куди відносять, значить, якісь розумний інтелектуальний аналіз, потім, допустимо, якісь, значить, компоненти, які відносяться до сфери Міністерства охорони здоров'я і пов'язане із здоров'ям людини. Да, ну, компоненти, це мається на увазі, що, значить, на цьому рівні можуть розгортатися і проєктуватися системи, які моніторять стан, допустимо, пацієнтів, ну і у яких там критичні хвороби, да, там діабет, серцево-судинні захворювання, там сердечні, негаразди інше. От. Ну, якась от, значить, кореляція даних виконується на цьому рівні, може виконуватися. І, значить, інші процедури, які відносяться до первинної обробки даних. Далі йде третій рівень, це кібернетичний рівень, який, значить, на якому розгортаються і відпрацьовуються, значить, моделі
для компонентів і програмних і машин. Далі, задачі, які пов'язані з варіацією рішення ідентифікації і пам'яті, да, машинному, і моделі, які кластеризуються, да, і мінімізують, дані, які, я так розумію, що це пересилання по мережі, завантаження мережі теж на цьому рівні можуть мінятися, якась управлятися. Четвертий рівень – cognition рівень, да, тут виконуються різні задачі моделювання і синтезу потоків даних. В принципі, виконуються якісь напрацювання щодо співпраці різних частин, різних потоків даних щодо відповідних об'єктів, які моніторяться і які управляються. Ну і рівень конфігурації, тут відноситься вже конфігурація, різні зміни і оптимізація, з балансуванням, навантажень на цьому рівні і іншого. Ну, от такий названий цифровий шар. Не знаю, чому шар, то піраміда в явному виді. От таке. Тепер ми почали з вами розбиратися з кіберфізичними системами, які становлять новий клас промислових систем, як правило, які повинні максимально не тільки автоматизувати, а вивести з контуру управління людину до 80-80% випадків, що стосується моніторингу і управління фізично розподіленими системами, для яких, допустимо, централізоване управління не дуже класне, тому що вони розподілені у просторі, і, допустимо, система водопостачання Києва, це десятки тисяч кілометрів там труб, якоїсь кількості десятків тисяч запірної арматури там і так далі, даних про те, де встановлена ця арматура, частично вона дистанційно може управлятися, частично вона повинна управлятися по місцю. Ну і це є якоїсь, тобто кіберфізичні системи, вони пішли з вбудованих систем, з embedded цих систем, як ідеологія. Да? Ну, повинні мати потужну інтелектуальну складову. І у вас, я сьогодні викладу другу лабораторку. Там є один із об'єктів, там три об'єкти. Пропонується вже не п'ять об'єктів, а три об'єкти. Один об'єкт – це розумний будинок, да? Там з роботами, такий цікавий об'єкт. Другий об'єкт менш складний, найменш складний – це розумна енергія, да? Система. Вона частково може інтерпретуватися як база для створення кіберфізичних систем. І окремо кіберфізична система, як вона є. Да? І у вас там завдання буде, до яких елементів і компонентів цих систем, якщо ви щось оберете з цих трьох об'єктів,
може бути, значить, прив'язана інтелектуальність і інтелектуальні компоненти можуть бути. Ну, в розумному будинку це, допустимо, розумні розетки, да? Вони вже є на ринку там років 5-6 у нас на Україні. Зайдіть в. Ну, багато чого там є. Да, я все не виписував далеко, а вже багато компонентів, які можуть моніторитися і управлятися, значить, віддалено, ну, от інтелектуальними системами та управління. Вони вже є на ринку достатньо давно. Да. Ну і от кіберфізичні системи, вони, значить, вже піднімають оці процеси управління і контролю з рівня будівельних систем до рівня от інтелектуальних систем. І в цих системах, забігаючи наперед, можна сказати, що використовується багато цифрових моделей. Там в опису лабораторці є багато цифрових моделей, які використовуються в системах контролю і управління. Оці кіберфізичних систем можуть використовуватися поміщення. Да. Ну, ці системи є критичними для забезпечення національної безпеки. Ну, от, вода, да, тепло, енергія. Ну, ми вже знаємо це з минулорічної там історії. Значить, і це системи, які складаються з різних природних об'єктів. Я можу сказати, що вони допомагають проникненню і навіть не інтеграції, а проникненню цифри в фізичні об'єкти. Тобто, в першу чергу, за рахунок того, що в таких системах використовується розподілене управління і розподілена обробка даних. Тобто вона містить в своєму середовищі багато вузлові оці системи обробки інформації. Окрім того, багато чого робиться за рахунок моделювання в комп'ютерному середовищі, включаючи, допустимо, дослідні зразки якісь, да? Чи проміжні якісь зразки. Вони допомагають отримати цифрові моделі вихідної продукції, в принципі, і вхідної сировини. Ну і таким чином от, замістити реальні якісь фізичні процеси, які відбуваються на звичайних підприємствах, процесами, комп'ютерними процесами, тобто комп'ютерним середовищем, інформаційними процесами, заміщаючи реальні фізичні процеси. Ясно, що накладні розходи від таких процедур, вони значно нижчі, ніж реальні, допустимо, витрати на реальні фізичні там, іспити, там, ще моделювання, проєктування реальне, да, створення зразків якихось і так далі. Тому здешевлення таке, воно повинно робити те, що, значить, доступним може бути одиничні персональні замовлення з персональними характеристиками. І це буде економічно вигідно підприємству і клієнту, який замовляє такі, значить, речі. До цих пір ви знаєте, що середньосерійне таке виробництво, ну, воно економічно вигідно. Мілкосерійна, ну, яке, допустимо, стосується тих же там виробництва транспортних засобів, аеропланів і іншого. Ну, це окрема, значить, мова про такі речі. А от такі битові, значить, елементи, які ми купуємо там на наших торгових площадках, там електронних там, чи в магазинах, вони стають, відповідно, можуть стати економічно обґрунтованими.
значить, в таких технологічних цепочках. От, ще раз, це системи, які складаються з різних природних об'єктів, штучних систем і значить, контролерів, які управляють цими процесами. І це все може бути у вигляді такої інфраструктури, яка є цілісною з точки зору людини, яка моніторить ці процеси і управляє цими процесами як єдине ціле. Да? Ну, в результаті, значить, забезпечується більш висока автоматизація систем. Да? Ну, я ж кажу, що виведення людини з контуру управління і моніторингу, ну, в значній кількості відбувається, значить, ну, в цьому середовищі. Ці системи забезпечують тісний зв'язок та координацію між обчислюваними і фізичними ресурсами. Ну, цифра проникає в фізичні процеси, так говорять. Область дії поширюється на робототехніку, транспорт, да, енергетику, управління там, різними інфраструктурами, які можна віднести до значить, от середовище смарт-сіті. Там багато чого вже напридумували. Ну, от, залишається діло за коштами і за реалізацію таких систем. Як правило, такі системи складаються з обчислювальних, комунікаційних і керуючих компонентів, от, які дозволяють значить, такі об'єднання з механічними, електричними, хімічними якимись процесами, які відбуваються значить, в організації чи на виробництві там, і так далі. Це інформаційно-технологічна концепція, яка передбачає інтеграцію обчислювальних ресурсів у фізичні процеси. І тому от, такій системі там сенсори, обладнання та інформаційні системи з'єднані, значить, постійно і можуть виходити за межі одного підприємства чи бізнесу. Я вам казав, що 4.0 уклад, да, значить, промислової організації суспільства, він пропонує створення під однією кришею. Тоді оце мультіпідприємство, воно буде фактично виконує роль інтеграційної такої площадки, де відбуваються всі процеси від переробки сировини, значить, використанням енергії, тепла і води, так, і на виході. Такої системи чи підприємства, які управляються такою системою, ну, вихідна якась продукція. Ну, от кіберфізичні системи, вони, бачите, повинні мати такі потужні інтерфейси чи адаптери, зараз і сказати тут важко, які використовують інформацію як із інтернету людей. Отут зараз я збільшу трошки картинку, подивимося. Які породжують потоки інформації 10 в 6, 10 у 8 ступені. От, інформацію, яка приходить з соціальних веб-ресурсів. Да, і бізнес веб-ресурсів, яка дозволяє, значить, яка приходить з різних підприємств, ось десь розумних, да, фабрик чи розумних будівель. От, ну, отут будівля, а тут інтернет речей вже значить, відмічається. І інших напрацювань, які
Ну, можна об'єднати під одним таким Internet of Service. Тобто сервіси інтернету, які будуть надаватися різними системами через інтернет ресурс. Тобто нікуди ми не подінемося, а треба прокладати оці бекбони від України туди на Європу, щоб можна було і всередині України, щоб можна було оце все опанувати. Я можу сказати, я бачив там десь у 2000 році в Індії, значить, що у них оптика, да, від села до села просто по деревах була розвішана. Да? Ну так, щоб її не могли там перегризти. Тварин багато в Індії. Да? Ну, от, просто от кабель їдеш, а кабель вісить оптичний від селища до селища. Такого. Тобто коштів для того, щоб прокладати десь там під землею і так далі, це все минуло. Ну, десь в містах, да, прокладають, а от так у них багато чого, і вони за рахунок цього, значить, інформатизацію зробили. Там перший крок був, ми були десь 95-97 рік, і їм, значить, американці розгорнули станції супутникового телефонного зв'язку. І в кожному селищі, там селища 10-15 хаток, стояла здоровенна антена, така вона в діаметрі метрів 5, а може і 6. Да? І, значить, оцей цифровий телефон, ти міг позвонити в будь-яку точку. І ми дзвонили в Україну. От. А потім з'явилися росіяни в більшій значить, кількості після того, як Україна продала Пакистану 200 танків Оплот. Да? Ну, держава не купляла при Кучмі, а туди 200 танків продали, і ми стали ворогами Індії. Тобто у них друг індійський Індії – це Росія. Виявилися, да? І росіян там наїхало, будь здоров. Ну і з'явилися наркотики. Тоді зламали, да, і ну, зайшло сотовий зв'язок. Він теж був розповсюджений, там багато операторів було і так далі. Вони знесли оці супутникові канали зв'язку, да? І, значить, якось розгорнули. А потім пішли оці наркотики, вони. Я був останній раз в 13-му році, тобто 10 років назад, вже не можна було купити картку індійську, да? Для того, щоб ну, телефон працював. А треба було через індуса, а він повинен був здати свою копію паспорту і копію мого паспорту. І через 3 дні Служба безпеки видавала дозвіл, чи не видавала дозвіл, ну, видавала дозвіл на покупку їм карточки там на 2 місяці. Ну, у них там місячна є, є двохмісячна, і різна вартість, є піврічна, ну, двохмісячна для мого мобільного. От таке. Це от із-за Росії все це сталося. І вони почали контролювати жорстко от всі ці канали комунікацій, які призвели до такого стану, що з'явилися в Індії, ніколи наркотиків не було от до цього часу. Та, і от, значить, ідея, значить, кіберфізичних систем, вона включає вбудовані комп'ютери та мережі, які здійснюють моніторинг і контроль фізичних процесів без участі, як правило, людини. Да? А людина тільки може контролювати там на верхньому рівні якісь критичні параметри і в цілому, допустимо, стан систем. CPS можна розглядати як інфраструктуру підтримки
IoT технологій. Значить, і підключені до мережі інтернет-системи, значить, надають можливість організувати мережі з величезною кількістю вузлів. Да? Ну, мова йде про десятки, сотні тисяч вузлів, які будуть надавати такі дані. Ну і от кіберфізичні системи, вони включають там багато того, що ми з вами вже виясняли, да, і якось там проходили. Ну, от справа тут є, бачите, така піраміда, якась ERP, MES-системи, SCADA, PLC-контролери, оці польовий рівень, да, от Field Cloud Event. Це польовий рівень, значить, це сенсори, там виконуючі пристрої, те, що ми з вами. Ну, а тут от, значить, є PLC-системи, які працюють на PLC, да, як PLC-програмери різні, які дозволяють все більше і більше застосувати, все ширше застосувати IT-шні технології для більшості об'єктів, які навколо нас мають місце. Ну, от розділяють там кібернетичний світ, да, і фізичний світ. І тут, значить, статус, значить, якоїсь, значить, частини процесу і статус машин. От, і середовище, оце, значить, машинне середовище фізичного світа, воно має відповідні сенсори, які надають інформацію в кібернетичний там світ, да, комп'ютерний простір. Відповідно до цього, є ще пристрої накопичення інформації і різні пристрої, які комунікацію забезпечують. Ну, відповідно цього всього і вибачте, і відповідні мережі за це відповідають. Ну, тобто системи ускладнюються. Ну і в міру того, дивіться, я хочу сказати таку вам мислю, да, свою, що я вже наблюдаю там років 40. Айтішний світ, він постійно, ну, будемо казати, викручується в лапках. Значить, більшість об'єктів, все розширяючийся такий, значить, спектр об'єктів, які підпадає під інформатизацію там суспільства, він створює от проблеми з навантаженням на мережі. Розширюються мережі, тоді повинна розширюватися ще можливість в цих мережах кінцевих пристроїв щодо пропускної способності їх. Зробили, значить, більшу пропускну способність, треба розширювати ресурси серверні, які предназначаються для обробки оцих повідомлень і чи там запитів, да, значить, щодо баз даних, там до даних відповідних іншого. І все одно обманути все це неможливо. Значить, ну, реальність. Треба, якщо ви досягаєте успіху в одному, з одної якоїсь там напрямку, то виникає потреба підтягнути інші напрямки там, і так далі. І постійно цей процес іде і забирає все більше і більше ресурсів у людства. От самі процеси комунікаційні. Да. Ви не представляєте своє життя без мобільних пристроїв, да? От, а я тільки десь там перед Новим роком здав Моторолу, таку мобільник, який 2000 року, який такими великими цифрами
тільки писав текстову інформацію. Нічого там не було, ніяких. І ми робили, Моторола нам замовила в 99-му році зробити міст між вбудованими системами, які вона розвиває, і лідером яких вона є, Моторола, у світі, да? Одним із лідерів, нехай буде. Ну і ми робили зв'язку між сотовим зв'язком і оцими вбудованими пристроями. Ну тоді от цієї мобілки, а інших не було, значить, вистачало для того, щоб організувати такий зв'язок, такий шлюз. Шлюз ми робили, да? Цілий рік. Ну і Моторола, вона ж от випускає багато обладнання для підприємств і так далі. Вона була, ну, дуже задоволена. Це було перший такий крок, щоб шлюзи. Зараз це робиться через облако, да? І синхронізуються всі ці процеси інше. Дивіться, ці системи схожі по архітектурі з інтернетом речей. Тобто, внизу сенсорні мережі використовуються, да? То, що стосується, дивіться, елементів, от ми вже з вами познайомилися, індустріальний інтернет речей. Да? От низове все обладнання це і технології, це з інтернету речей, ну, у вигляді от індустріального інтернету, це промислового інтернету речей. Збільшення кількості цих низових пристроїв, да, і сенсорів, там, виконуючих пристроїв, ну, призводить до того, щоб, да, покращується виробництво, покращується його ефективність за рахунок от, більш глибокої оптимізації тих процесів, які виходять. Ну, а кіберфізичні системи, вони відрізняються від звичайних тим, що вони можуть породжувати, повинні породжувати самостійно на основі оцієї інформації, там глибокого аналізу, ще якихось значить, автоматичних цих дій, вона повинна породжувати більш ефективне виробництво, я вам сказав, да? І оце цифра все більше і більше, можна сказати, проникає в оці в сфери, які були раніше недоступні у вигляді там цифрових моделей, ще якихось там систем, які дозволяють це робити. Ну і значить, раніше це було неможливо. Збільшення, да, тому що там ресурси були не ті, там і так далі, технологій не було відповідних. А тепер головним принципом роботи цих систем можна назвати глибокий взаємозв'язок, значить, між обчисленими елементами, в першу чергу, між фізичними процесами і об'єктами фізичними і обчисленими елементами. І широко використовується штучний інтелект для того, щоб в реальному світі можна надати можливість контролю і управління такими процесами і елементами, тобто кількість яких постійно зростає. Ну, отаке. Да? Вона, значить, кіберфізичні системи можуть бути організовані таким чином, що вони будуть породжувати нові і пропонувати людині нові якісь процеси, от, обробки інформації, систем симулювання організації там і так далі. Тобто, ну, добування оцих нових знань якихось, воно відповідно відбувається там на рівні. Допустимо, самий простий нижній рівень це рівень зв'язків. Нові зв'язки можуть, значить, виявлятися при от, організації роботі таких кіберфізичних систем.
Да. От вони керують, як правило, фізичними процесами з петлями зворотного зв'язку. Значить, коли оці фізичні процеси впливають на обчислення, і обчислення впливають на фізичні процеси, на їх характеристики і параметри. Да. Ну от якась повинна бути синхронізація відбуватися динаміки фізичних процесів і динаміки програмного забезпечення. Ну, вона, як правило, відбувається, тому що ніхто не інсталює якесь програмне забезпечення, яке тормозить настільки управління, що відбувається, ну, як то кажуть, розсинхронізація на виробництві між, допустимо, участками, між цехами іншого. Ну, от, надаючи, значить, і використовуючи різні цифрові абстракції і моделі, значить, багато процесів моделюються, а не значить, створюються, а потім оцінюються. А те ж саме стосується проєктування і аналізу самого підприємства чи процесу як інтегрованого цілого, яке включає там багато даних і багато знань відповідно цих систем. Ну от така цікава картинка, як система інтеграції фізичного і кіберпросторів. Ну тут надається на нижній там площадці це фізичний світ. Значить, який там от включає різні роботизовані пристрої, системи, допустимо, якогось контролю, там мобільні засоби управління, ну, людину включає, да, от вишки, які передають і зв'язують ці процедури на рівні там сенсорних мереж якихось. І є, значить, повсемісний інтернет як нова технологія, яка дозволяє значить, зв'язати і значить, повсемісні мережі, да, значить, створені вже. А верхній рівень це от, кіберпростір якихось, якісь додатки, які виконуються у цьому просторі, дані, які накопичуються там і використовуються. І процеси, і сервіси, які приймають участь при цьому. Все це зв'язується, значить, дивіться, з фізичного рівня іде інформація з датчиків, а на фізичний рівень іде з комп'ютерного середовища інформація, яка дає основу для правильних рішень і вчасних рішень. Да, людиною по управлінню цими процесами. Ну і от вони популярні, я вам казав, в контексті індустрії 4.0 під однією кришею зробити таке підприємство і пов'язані з об'єктами виробничих систем і об'єктів і децентралізованим контролем і управлінням цим виробництвом. Тобто це означає, що робочі деталі планують самі себе та визначають свій власний виробничий процес у виробничій системі в залежності від характеристик і даних похідної сировини, комплектуючих, які надходять там і так далі. І таким чином різні виробничі процеси можуть обробляти значить, дві однакові деталі. А одночасно на різних участках, допустимо, і ну, фактично вносити, на мій погляд, розпаралелювання на фізичний рівень розпаралелювання. Да? Ну, така цікава в цьому плані значить, зарисовка. Да. Ну, от вони складаються з автономних елементів і підсистем, які пов'язані у виробничій системі як єдине ціле і описуються трьома його основними характеристиками: інтелект, зв'язок і реагування на внутрішні та зовнішні зміни. Дивіться, тут ми трошки зупинимося. От, інтелект. Я от на днях
закінчуючи цю другу лабораторну, да, опис об'єктів, дивився просто в інтернеті на рівні. Мене цікавили, чи є вже класифікація рівнів інтелекту. Ну, немає такої єдиної класифікації, там пропонуються різні підходи з різних точок зору. Що таке інтелект взагалі, ну, описано, да? Це, значить, такі системи, які продукують відповідні рішення і дії, подібні рішенням і діям людини, да? І це інтелект. В залежності від складності цих рішень, різний повинен бути рівень інтелекту. Але ніхто не може сказати, які от, ну, рівні дійсно можна класифікувати на цей час, бо я так розумію, що цих систем не так багато. Зв'язок. Ну, зв'язок розвивається випереджаючими такими темпами в цих системах. От. І тому і зв'язком там більш-менш ясність є. Реагування на внутрішні та зовнішні зміни. Є публікації, багато публікацій, які пропонують зв'язати інтелект якоїсь системи, да? Чи обладнання якогось там робота, таким показником, як модель зовнішнього середовища. Модель зовнішнього середовища. І рівні інтелекту, ну, вже вибудовувати відповідно тому, які дані використовує цей об'єкт щодо от моделі, ну, складності моделі зовнішнього світу, да, в якому він працює, там знаходиться і інше. Ну, от в такому разі можна сказати, що повинна бути оця модель зовнішнього світу, і чим складніше вона, тим більш, ну, правильно, в лапках, можна сказати, значить, буде реагувати цей інтелектуальний там механізм чи об'єкт на різні зовнішні впливи, да, і так далі, і зміни характеристик цього середовища і інше. Оце можна казати, значить, може бути от внутрішні зміни. Ну, як правило, в тих же ж там роботизованих системах, роботах, внутрішні зміни, вони відслідковуються, да? Там є датчики, там сенсори різного плану, які на оцих механізмах там встановлюються. От там механізми, це двигуни різного типу, потім шагові датчики там і так далі. Ну, шагові двигуни, які там покроково можуть повертати механізми, якісь там інші. Да, там багато чого можна цікаво подивитися, що вже існує. От, щодо внутрішньої моделі. А от зовнішня модель, ну, от більше ніж створення, допустимо, моделі ближньої зони і дальньої зони, я не читав навіть в літературі. Ну, ближня зона там, вона враховується з точки зору, значить, максимальної відстані, куди маніпулятори робота можуть достати, да? Ну, такий от радіус. Ну, він так становить десь там 1,5 метра там. До 2 метрів. Це ближній радіус. Діло в тому, що якщо подивитися на виробництвах, там, де встановлені роботизовані центри, там і так далі, да, такі от системи чи вузли, то там завжди вони огороджені металевою сіткою, від того, щоб, ну, для того, щоб не пострадав ніхто із працівників випадково. Да? І от такої сітки ви в роботі, який переміщується, не зробите, а він повинен там, ну, зараз там стандарти кажуть, що
він повинен прекратити свою діяльність, якщо от людина пересікає цей периметр, там от 1,5 метри, да, він зупиняється, повинен зупинитися, поки не людина не вийде з цього радіусу. І є зовнішній ще такий радіус його цікавості. Відповідно, він вже обчислюється десятками і сотнями метрів. І відповідає тому, що ну, він використовується для мобільних роботів в основному. І пов'язано це з тим, що можуть якісь об'єкти сторонні, да, значить, переміщатися і пересікати траєкторію його переміщення. Ну от, і тоді він повинен обчислювати ці точки зустрічі можливі, там інтервал цієї зустрічі, і притормозити, чи ну, якось там змінити свій маршрут. Маршрут, ну, поміняти не можна, а траєкторію на маршруті. І, значить, не допустити зіткнення з цим об'єктом, там, якщо він, ну, таке явне. Тобто це десятки метрів, як правило. Ну, може, сотні, якщо це транспорт от на десь переміщується, там, роботизована таксі, там, і так далі. Да. Ну, от, і треба оці зовнішні моделі теж розвивати. Ну, і хто там захищає дисертацію, вони стараються розвинути оці всі. Хоча я ж кажу, що ну, дуже далеко ще до того, що робот замінить людину там в багатьох напрямках. Інтелект це сукупність там знань, да, яка здобута, і яку і навичок, не тільки знань, а й навичок, як застосовувати ці знання. Ну і це все поки що недоступно тим же роботам, тому що плотність компонентів в мікрочіпах, ну, на основі яких будується штучний інтелект робота, він ще досить великий, да? Тобто невелика плотність, а вона повинна бути там в 10-20 разів більше плотність. Коли це буде? Ну, ніхто не пише, коли буде. От. Ну, і таким чином, от, всі роботи, от я вам вже закінчу це, да? І це от пов'язано з кіберфізичними системами теж. І роботи, які нам показують в якихось там відеороликах, вони зверніть на увагу, які переміщуються, вони зверніть на увагу, 95% випадків мають такий хвіст, це кабелі, да? Які з'єднують робота з потужними обчислювальними ресурсами, ну і надає змогу управляти його там переміщенням, да, ходою чи переміщенням там, якихось там кареток, там іншого, на гусеничному ході іншого. І тому от кіберфізичні системи, вони призвані іти трошки на крок раніше у тому, що до співробітництва от, і виключення значить, людей з контуру моніторингового управління, і таким чином наближаючи оці всі виробництва там електроенергії, тепла, чогось ще там і так далі. До того стану, коли буде безлюдне виробництво на підприємстві. Ну, от кіберфізичні системи це крок в цьому напрямку. Да. Ну, от вона інтерактивна, да, і вона створює таке автоматизоване середовище виробниче і поєднує реальні динамічні фізичні процеси з кіберсистемами через цикл обчислення, ні, там вимірювання, обчислення, управління і знову вимірювання. Отакий цикл. І тим самим забезпечуючи от цей зворотній зв'язок в реальному часі для ефективного і обґрунтованого прийняття рішень. Основою
Це являються спеціальні технології. Інтернет речей і його технології, вбудовані системи, embedded system, повсюдні системи і хмарні обчислення. Да? Повсюдні обчислення і хмарні обчислення. Дві моделі. І мережевий обмін. Мережевий обмін. Це мається на увазі, що мультімережні оці адаптивні мережі, вони повинні мати таку вимогу перетворювати формати протоколів одні в інші. І таким чином з'єднуєте безліч мереж, які знаходяться там внизу, посередині, там інше. Да? Відмінність, значить, інтернету речей полягає в можливості самостійно виробляти, обчислювати операції всередині кіберфізичних систем. Тобто, виникає нове спрямування таке в цих технологіях, коли сама продукція може генерувати якісь обчислювані операції для свого, допустимо, відпрацювання, свого покращення там і так далі. Ну, от таке. Тобто, для цього використовується штучний інтелект і повинен використовуватися. І значить, різні оці кіберфізичні системи на рівні інтелектуальних компонентів повинні зв'язуватися. І будемо казати так, колаборативно керувати процесами і всередині своїх систем, і для зовнішніх систем. Тобто синхронізувати багато, значить, подій і речей, якщо вони зв'язані в єдину якусь таку от систему, яка може бути на рівні розумного міста там і іншого, розумної будівлі в першу чергу, да? Інше. Ну от, що стосується стандартизації технології, то багато компаній вони фінансують. Значить, є така глобальна ініціатива, і вони фінансують, щоб можна було розвивати оці стандарти, як попередньо для того, щоб розвивати інфраструктуру інформаційного середовища і суспільства. І якщо технологія доповнюється системою датчиків і приводів, то така технологічна система перетворюється в цей клас розподілених систем, як кіберфізичні системи. А взагалі, тому що я вам уже казав, що кіберфізичні системи вони розподілені у просторі, да? Фізично розподілені, то неможливо централізоване управління. А управління відбувається теж розподілене, багатовузлове. Ну, може бути оцей там центральний сервер, який збирає інформацію про ці події в цих вузлах, там і якось синхронізує, може синхронізувати роботу цих узлів, балансування, навантаження на ці узли і інше. Ну, це ж от і є кіберфізичні системи. Фактично, це комп'ютерна система, складна комп'ютерна система із спеціалізованими функціями, яка має обмеження в реальному часі і обчислюваних можливостей для того, щоб управляти цими процесами. Тому дивіться, значить, ще одне. Кіберфізичні системи, їх теж одне із призначень полягає в тому, щоб замінити ієрархічну систему моніторингу і управління, да, зйому інформації, перероблення її і управління в виробничих процесах. А у нас чотири рівня ми визначили. Це апаратний рівень з вами, потім рівень технологічний рівень.
тобто управління технологіями. Потім іде рівень ASUTP і ASUP ми визначили. Да? ASUTP це SCADA-системи, там інші диспетчерські системи і інші системи. А ASUP це да, ERP-системи там і так далі. От замість такої ієрархічної структури, яка дуже критична до часу обробки інформації може бути, ну, яка піднімається чи переправляється знизу доверху, може бути, значить, заміна її, цієї ерхічної системи, на мережеву систему. А мережева система – це багатовузлова, як правило. Оце друга ідея, яка дозволяє розвивати оцей новий клас кіберфізичних систем. Да? Перше, те, що я вам казав, що заміна виведення із контура моніторингу і управління і прийняття рішення людини в значній мірі. І друге, це те, що заміна отакої ієрархічної структури управління процесами виробничими на мережеву архітектуру. Ну, а це ж от дві такі два фактори, які розвивають кіберфізичні системи. Два фактори. От. Ну, я пропоную, може, закінчити. Якщо у вас є питання, я можу їх послухати. Наступного разу ми продовжимо. Бо кіберфізичні системи. От перша публікація, я вам казав, що щодо кіберфізичної системи з'явилася в 98-му році. Перша публікація. Потім не було можливості реалізовувати, не було ідей інтернету речей, там оцих сенсорних мереж. Все це з'явилося пізніше. Коли з'явилася ця основа, знову повернулися до кіберфізичних систем і почали їх наповнювати функціональністю відповідною і, збільшувати можливості виробничих систем щодо економії ресурсів за рахунок більш глибокої оптимізації, швидкості. Управління і реакції на зовнішні якісь впливи за рахунок тих же кіберфізичних систем, да, не просто автоматизація, а кіберфізична система вона повинна мати теж модель зовнішнього середовища і моделі якихось конектів, які відбуваються з іншими кіберфізичними системами. Да, на інтелектуальному рівні чи на інформаційному рівні, це вже не важливо. Ну, от це потужний такий двигун розвитку в цьому напрямку таких структур і процесів. Що скажете, шановні? Цікава вам такий матеріал, чи ні? Ну, він якось інтегрує, я так розумію, ваші знання в різних галузях, а тут воно якось там сходиться в єдине якісь там от ціле, да, ці всі речі. Ми вже піднімаємося з рівня там баз даних, якихось інших систем, там, систем, які організують обмін повідомленнями, там ми піднімаємося вище до питань, які повинні вирішувати там ці компоненти штучного інтелекту. Ну, оце вас чекає. Така насолода займатися такими речами. Я думаю, що ми дійдемо. Ну, ви дійдете так точно. А я побачу,
що у нас буде сервісів все більше і більше, і життя наше буде покращуватися в такому великому конгломераті, який є. Ну, Київ, той же Київ, да? Як місто, урбанізоване місто. Так що є питання чи нема питання? А підкажіть, будь ласка, коли ви надасте умову для лабораторної роботи номер 2? Сьогодні я виставлю, до вечора я виставлю Добре, дякую. методичку, да. Так що я казав на початку лекції. Тоді я вас відпускаю. Будьте здорові, не хворійте, шановні, не хворійте. Гарного дня, до побачення.